З урочистого відкриття меморіальної дошки Дмитру Чижевському розпочалися заходи з нагоди 130-річчя відомого земляка. Дмитро Чижевський – це людина, яка народилася саме в Олександрії. І саме через українську мову, через українські традиції вона виховувалася тут. І ми маємо пишатися тим, що такі люди достатньо відомі в усьому світі. І вони принесли великий вклад в багато наук. І в культуру, філософію, лінгвістику. І саме цим ми маємо пишатися. Дошка розміщена на фасаді будівлі, де пройшли дитячі та юнацькі роки майбутнього вченого. У 22-му році тут відкрили музейний відділ «Будинок Дмитра Чижевського». За 2 роки фонди музею значно поповнилися різноманітними експонатами. Не просто було створювати цей музей. Ви розумієте, ще ж і війна нам завадила це робити. Але ми змогли придбати ті речі, про які я вам тільки що сказала, дякуючи нашому меценату. 2 роки він не дозволяв називати його ім'я. І тому я завжди вам так робила, розводила руками. Ми його знаємо. Але це наш шановний міський голова Сергій Анатолійович Кузьменко. Старовинні меблі, книги, фортепіано і навіть підзорна труба допомагають відвідувачам відчути епоху початку минулого століття. Зробити це відчуття максимально яскравим допомогли студенти, актори коледжу культури і мистецтв, зобразивши юного Дмитра у колі друзів. Плачте серце, плачте очі, поки не заснули, голосніше, жалібніше, щоб вітри почули. Серед нових експонатів – пристрій для відтворення голограми у вигляді дзеркала. На ньому презентували фільм, в якому за допомогою штучного інтелекта оживили Дмитра Чижевського. Вітаю, друзі мої. Так, це я, Дмитро Чижевський. 1906 рік. Мені 12 років. Згадую часи дитинства в Олександрії. У музейному відділі також презентували тематичну виставку картин та малюнків учнів дитячої художньої школи та книжкову експозицію від обласної універсальної наукової бібліотеки імені Чижевського. А про важливість постаті відомого олександрійця говорили під час тематичної зустрічі за участі науковців, які займаються вивченням наукової спадщини вченого і навмисно приїхали до Олександрії з Одеси та Києва. Для мене це повернення Чижевського на свою батьківщину. Це те, чого він прагнув все своє життя, і воно так і не відбулось за його життя. Він ніде не мав свого власного помешкання. Це було, він всюди орендував. Да? Тобто от цей будинок, він унікальний в тому, що це єдине власне помешкання Дмитра Чижевського. І я дуже б хотіла, щоб воно стало такою інтелектуальним центром Олександрії, так як воно було за його батьків. До 130-річчя науковця «Укрпошта» випустила марку «Дмитро Чижевський». Її урочисте погашення відбулося у день народження вченого, 4 квітня, в Олександрійському театрі. І ще раз від нас всіх дякую нашим захисникам, що вони дають нам можливість, в тому числі і сьогодні, в день народження великого вченого, великого славіста, великого філософа, зробити такий історичний крок точно для нашого міста. Да, ми хочемо, щоб Олександрія твердо мала своє місце на культурній мапі України. Ми хочемо, щоб Олександрія мала своє місце на культурній мапі світу. І я, забігаючи наперед, хочу подякувати всім, хто приймав участь в підготовці цих днів, в підготовці цих заходів. Мені здається, зробили скромну, але хорошу роботу. Автор ескізу марки – заслужений художник України Олександр Хапкін. Мені би прийшлося переглянути багато портретів того часу. Але на відчуття, саме цей поворот, саме цей погляд більше цього відповідає в глибині думки цієї людини.
І на моє відчуття саме цей портрет дає більш контактний зв'язок між глядачем і тою людиною, яка так багато зробила для нашого міста. Тут же в театрі презентували картини Олександра Охапкіна з пейзажами Олександрії, влаштували розпродаж останніх книжкових новинок від різних видавництв та організували публічні читання за участі науковців та освітян. Проведення заходів до дня народження Чижевського – це не лише проведення святкування іменин. В першу чергу це ми створюємо такі простори і майданчики, де ми зможемо акумулювати ресурси свої для проведення неформальної освіти. І це дуже важливо, оскільки сам Чижевський був прихильником неформальної освіти через гуртки. І хоча Олександрія і маленьке місто, але для нас, для нашого розвитку це надзвичайно важливо. Перші кроки в запровадженні неформальної освіти в Олександрії вже зроблені. Серед учнівської молоді був проведений міський конкурс дослідницьких робіт «Історію України творять особистості. Олександрійщина». Конкурс присвятили ювілею Дмитра Чижевського, а нагородження учасників відбулося саме у 130-й день народження великого земляка.